Небезпека на будівництві. Нещодавно у Львові на території новобудови впав кран. Кермувальницю госпіталізували із травмами різного ступеню важкості. І такі випадки не поодинокі по усій Україні. Хто в цьому винен? Керівники будівельних робіт чи самі водії кранів аналізували мої колеги. Місяць тому на будівництві на Сихові впав кран. Нині ж Анжела, яка на той момент ним керувала, знову згадала той день. Розповідає, що неодноразово попереджала про те, що на цьому крані небезпечно працювати через недотримання технічних умов, але її не послухали. Не було на крані захватів на рейку. Якщо по технічному стану, якщо кран сходить з рейок, він не може зразу перекинутися. Він ще тримається на тих рейках, на тих захватах таких. Новобудова, яку зводять на тому майданчику, належить компанії «Авалон». Жінка також розповідає, що ніякої компенсації від них так і не отримала. Керівник компанії-забудовника від цього вмиває руки. Переконує, уся вина лежить на генпідряднику, який виконує роботи. Ми виступаємо лише замовниками будівництва і здійснюємо оплату робіт і прийняття робіт, тобто результатів робіт, а саме багатоквартирного житлового будинку чи будь-яких інших споруд, які є результатами цих робіт. Перевірка техніки не входить в обов'язки замовника. Разом з тим розповідає, що генпідрядник продовжує роботу і будівництво завершать за планом. Хто відповідатиме за цей випадок, і досі невідомо. І найгірше те, що випадки недотримання елементарних правил безпеки під час будівництва – не рідкість. Років було, мабуть, 5 тому. Давай, лізь на кран, я кажу, чекайте, подивлюся. Лінійок нема, ОГП не працює. Ой, то дорого, це дорого. Захватів на тележках нема, ходових. Я кажу, як я буду працювати? Та от завтра перевезу, як хлопці, їдьте зараз. Поїхали на ринок, привезли всі захвати, поставили, кажуть, можна працювати. Лише за минулий тиждень в Україні впали 4 крани. 2 випадки закінчилися летально. Загалом виділили 4 проблеми, чому таке постійно трапляється. Перше – старі машини, які вже не можуть підняти великий вантаж. Друге – людська недбалість. Третя причина – недосвідченість самих водіїв. І останнє – відсутність спілкування з владою. Але варто лише поспілкуватися з кранівниками, і про реальний стан речей стане багато чого відомо. Які крани завтра впадуть? І у нас є список всіх кранів Львова, і завтра буде такий список всіх кранів Києва, Одеси, в інших містах, де наші є профспілки, які мають ризик впасти або травмувати людей навколо, на будівельному майданчику, за будівельним майданчиком вже завтра. Усі списки передадуть у відповідні органи на опрацювання, щоб у подальшому запобігти трагедіям на будівництві. Давид Берішвілі, Володимир Студенний, «Правда тут».